Зараз до нашого ефіру долучається Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ. Вітаю вас, пані Марія, слава Україні! Героям слава, щиро вітаємо вас з Загреба. Так, ви зараз у Хорватії, тож поділіться, будь ласка, своїми враженнями, яка атмосфера зараз на Заході, і чи можна вже підбивати якісь підсумки, чи досягли консенсусу з міжнародними партнерами? Так, я думаю, що текстом декларації ми дуже скоро поділимося. Його ухвалили всі учасниці країни цього безпрецедентного історичного саміту Кримської платформи, саме парламентського виміру. Його сьогодні деякі учасники називали самітом спікерів і спікерок. Але дійсно цей захід об'єднав майже третину країн планети, від Сполучених Штатів до Австралії. Ми дуже раді, що ми маємо, скажімо так, ми виходимо за рамки наших стандартних друзів і все більше чуємо підтримку і розуміння від країн, які були, ну, або не настільки гучними в адвокації питань Криму. Але ви знаєте, в кожному виступі ми зрозуміли, що всі підтверджують українськість Криму. Неодноразово багато хто зі спікерів парламенту наголошував, що Кримом агресія Росії в Україні в 2014 році починалася. Кримом, його безпекою, повернення додому, що буде слугувати прикладом і для інших регіонів, в яких були проведені такі самі незаконні так звані референдуми, буде слугувати прикладом повернення і воз'єднання всієї території України від кордонів 1991 року. Ми як парламентарі пропонували і були раді, що чули конкретні механізми нашої подальшої роботи, окрім засідання омбудсменів по правам людини. Це, звісно, і питання трибуналу, який національні парламенти в наших окремих дискусіях готові підтримати в якості рішень проходження резолюцій на їхніх рівнях. Наприклад, я вчора спілкувалася з ірландськими колегами, американськими і спікеркою німецького Бундестагу. Дуже важливо чути не тільки слова підтримки, а щоб, наприклад, вони слідували таким ініціативам, як були здійснені нещодавно в парламенті Нідерландів, де закликали створити трибунал для Путіна і його найближчого оточення. В тому числі естонський парламент на своєму національному рівні тиждень тому назвав країну Росію режимом терористичним, повторюючи або дзеркалюючи рішення ПАРЄ. До речі, сьогодні спікер парламентської асамблеї Ради Європи, парламентської асамблеї ОБСЄ і НАТО були також присутні на Кримській платформі. Для нас також був знаковим виступ президента Зеленського, який закликав всіх старих, нових друзів, всіх, хто підтримує український Крим, продовжувати це робити в кожноденній роботі захисту прав людини. І дійсно, український парламент не стоїть осторонь цих практичних питань. Буквально по поверненню наша делегація в рамках роботи міжфракційного об'єднання «Кримська платформа» продовжить свою роботу над текстом закону разом із офісом «Кримської платформи» і з представницею нашого рідного українського півострова при президенті, і в тому числі Міністерство закордонних справ, текст закону по статусу кримсько-татарського народу. Моя колега Євгенія зазначала, що ми провели закон про статус корінного народу. Дійсно, Росії треба продовжувати вивчати міжнародне право, яке вони порушують щоденно. І, до речі, це слугувало більш широкі дискусії по їхньому членству в Організації Об'єднаних Націй, яка вчора святкувала свій день, так званий, і знаходження Росії в Радбезі ООН обурює не тільки Туреччину, але й багатьох інших партнерів, таких як, наприклад, Ісландія, яка буде головувати наступні півроку в Раді Європи. Тому цей форум є однозначно потужним сигналом для українського Криму, який є альфою і омегою нашої незалежності, зараз використовується як
мілітарна база з масовими насильницькими зникненнями, політичними ув'язненнями і судовими рішеннями по, якщо мені не зраджує пам'ять, 328 статті, коли чоловіки в українському Криму відмовляються від мобілізації або діти не можуть скористатися базовими правами Європейської конвенції з прав людини, навчатися рідною кримсько-татарською або українською мовами. Все це стане нашими наступними кроками щодо деокупації, адже вона є широкою, всеохоплюючою і неодмінно призведе до перемоги України. Неодноразово повторювали і спікери питання екологічного характеру, окупацію таких об'єктів, як найбільша атомна станція Європи в Запорізькій області. І, звісно, нещодавні заклики ініціативи Росії і звинувачення в тому, що Україна готує начебто якусь брудну бомбу тощо, ну, це викликає більш сатиру, ніж високе обговорення. Пані Пелосі дуже підняла рівень дискусії і самого представництва форуму. Ми дякуємо Сполученим Штатам за двопалатну підтримку, як би не хотілося її розхитати Росії. Пані Марія, я навіть не хотіла вас перебивати, тому що ви так, знаєте, з усіх боків, з усіх ракурсів все так розказали, чітко і зрозуміло. Але цікава ще ваша думка. Сьогодні одночасно з Кримською платформою самітом відбувається і у Німеччині подія, конференція по відбудові України. І план Маршала презентував там Олаф Шольц. Його ціль в тому, щоб інтегрувати Україну у Європу і відбудувати за європейським зразком. Чи можна, на вашу думку, це вважати, що де-юре Україну беруть в європейську родину? Ви знаєте, я завжди наполягаю на тому, що нас нікуди не беруть. Ми просто нагадуємо історично, що ми є Європа, і насправді просто вертаємося до наших давніх родичів, якщо можна так сказати, людською мовою. До речі, конференція, яка відбувається в Берліні, є... Пані... Так, у нас обірвався дзвінок. Ми вдячні, якщо ви нас чуєте, за ваші відповіді. Це була Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ.